Вітаю, друзі! Ось така збірна селяночка висипалась. Зараз буду пояснювати, що це таке. Хто не бачив відео розпакування цього павера. Павер це не павер, ні. Це корпус, плата, скло і буде павер. А павер буде ось. Тудунь! Ось ми маємо акумчики. Ось ми маємо їхній внутрішній опір. Видно там показники? Видно. Давайте. Ерес. Так, є. Щось гуляють трошки. Клемічки. Так, десь, мабуть, дроти вже перебиті. Бо так не повинно бути. Воно не повинно чітко картинку давати зразу. Коротше, середні 12, тобто нові, фактично. З дротами треба буде перевірити. Що за фігня. Будемо сюди зараз ліпити. Ліпити, звісно, будемо точком з зварюванням. Зараз підготую все. І продовжимо. По факту тут все готово, тільки стрічка. Стрічка ось така буде. 0206. Ось вона. Ну, китаєць заявляє нікель. Не знаю, сподіваюсь. Сподіваюсь. Так. Тут все просто. Я от іди не знаю. Перепрошую, трошки хворів. Тому кашляю. Не знаю, чи воно... Так, мабуть, можна такі стягнути. Стягнути їх можна. Ла-ла-ла-ла-ла. Залишки. Як то кажуть, було і розкоші. Ага. Стоямба. Так, сподіваюсь, я рівно це роблю. О, тепер вони не гуляють. Так, ну, коротше, нарізаю, підготовлюю і будемо варити. Так, нарізано. Я тут розмічав. Поїхали. Так, якщо що, тут у нас акумулятори, як бачите, не розраховані на велику напругу, зато буде нормальна ємкість. Тобто варяться вони всі паралельно, не послідовно. Тиньк. Треба обережненько виставити. Це повинно бути красиво. Да, якщо що, це йде на продаж. Не знаю, можливо, і хтось з глядачів підписників захоче купити, а можливо, буде проданий раніше. Якщо буде проданий раніше, то я в описі під відео напишу, що продано. Щоб люди зря не сподівалися. Тому що запитували у мене про подібне чудо-юдо. Да, може комусь цікаво, він на типовому контролері IP5356, камера не хоче сфокусуватися. О, наче видно. Тобто, чогось такого суперового від нього очікувати не варто. Ноутбук він точно не заживить. Але роутер без питань.
зарядка смартфона це навіть не оговорюється. Це зрозуміло, що він буде заряджати. Так. Є одна сторона. З другої буде проще. Мінус завжди легше варити. Ось так можна, як думаєте? Жартую. Якщо що, жартую. Фейерверк такий, бляха. Чи все таки можна? Да, баночки, якщо що, у нас мають ємкість 4950. Ну, то, щоб легше було рахувати, рахуйте 5. Тобто сумарно ми отримаємо 20-ку. Банки з розборки, але це з бракованого приладу. Тобто вони, в принципі, нові. Вірніше, з пошкодженого приладу. А якщо точніше, з пошкодженого збірки акумуляторів, там БМС-ка полетіла, але банки приговорили. Ну, приговорили, то й приговорили. Так. Тут є. Тримається нормально. Думаю, мабуть, з силіконом. Я маю на увазі в силіконовій ізоляції, дроти ми поваримо. Попаяємо. Зварку можна вимикати. До побачення. Так, дроти, бачите, якісні, гарні. Такі, класні. Взагалі, якщо що, раджу. Можливо, комусь буде цікаво, то ставте на паузу. Ось це наліку забуваєте? Я думаю, що знайдете. Так, тепер треба розібратися, бо я ще не сильно розбирався. У нас сюди це паяється. Значить, якось воно збирається. Не так. Є місця під паз. Ага, ось так, скоріше за все. Я так собі думаю, принаймні. Пази. Так. Є, бачите, одне я вгадав. Давайте подивимось, наскільки якісно. Там, до речі, де я купував його на Аліку. Якщо цікаво, пишіть коментар. Якщо я не забуду, я прикріплю в описі посилання. Якщо забуду, пишіть коментар, я вам дам посилання. Народ матюкається. Ай-яй-яй, Китай шахрай. Продав павербанк. Це не павербанк, це тільки корпус з платою. Та йдіть в опис, читаєте, люди? Хочеться запитати, ви опис взагалі читаєте? Так, я сподіваюся, сюди. Ну, походу, так. Таке чуття, що народ тупо не читає опис. Там завуальовано написано, але можна зрозуміти, що це не повербанк продається, що це тільки плата і корпус. Та й тим паче за такі гроші. Не пам'ятаю, скільки воно коштувало. О, до речі, ще термістр поставити треба. Термотермістр. Такий буде новий вислів. Термотермістр. Так. Ну, починає бути виглядати нормою. Треба було навпаки, але ні, це така китайська гадость. Теж, до речі,
О, є. Але знімає ізоляцію. Знімає, але не дуже. Коротше. По сторінки. Мені треба гарно запаятися. О! Оце воно. Так, ставлю витяжку паяльник. Продовжуємо. Як каже мій один колега, продовжуємо продовжувати. Так. О, щось мене. Що тягне, що не тягне. Пальчики та пече. Але треба тримати було. Так, довжину я поки грізь його знаю яку. Давайте ми кинемо її в корпус. Якщо воно у нас... Ага, можна і сюди. Можна і сюди, можна і сюди. Ну, зараз з запасом. Краще є кабель, щоб можна було витягувати. Десь ось так. Я думаю, достатньо буде. Бляха. З тим кашлем. Да, до речі, де там воно впало? На рахунок ізоляції. Бачите? Якісний, гарний силікон. Не плавиться. Паяльник, якщо що, увімкнуть, що не по пальцю доторкнувся. От. Олово забирає, але нічого йому немає. Тому дроти дійсно раджу. Дроти якісні, продавець не дурить. Так, виводиться у нас буде все на одну сторону, тому плюсик ми... Бляха. Щось я... Чи то дим пішов в горло, чи то я знову починаю захворювати. Тому багато. Ладно. Відкусимо зайве потім. Звісно. Чук-чук-чук. Зараз надихаю з цієї гадості. Повербанк своїми руками, я б сказав так. Я би назвав це відео Powerbank своїми руками. О! Ось так приємніше тримати. Так, беремо однакову довжину. Тепер головне їх не коротнути. Тік, тик, тик, тик. З витяжкою все ж таки я колись довирішу остаточно щось. Бо це не діло. Цей фільтр рятує, але не повноцінно. Так, пішов за термістром. Забувся. Так, термістр є. Взяв лядяник, щоб менше кашляти. Буду тепер клацати їм. Значить так, кому цікаво, який термістр, пишіть в коментарях, дам відповідь. Ну, або відкриваєте даташит на контролер і дивитесь. Чому не говорю зразу? Ну, треба якось кількість коментарів піднімати. То народ хоче отримати інформацію і в той же час не хоче писати коментарі. Тому будьте так ласкаві. Так, я дещо бачу. Зараз я дещо перевірю, секунду. Так і правильно, дещо побачив. Уважний глядач. Можливо, вже побачив, в чому питання на рахунок дещо.
Якщо ви не знаєте, або, можливо, неуважні, знову пишіть коментар. Я поясню. Не лінуйтесь, будь ласка, підтримуйте. В кінці кінців україномовний контент повинен бути вищий за російськомовний, переважати його на YouTube в рази. А для цього банально треба коментар залишити. Тому не лінуйтесь, будь ласка. Такі дроти трошки зайві. Так, мабуть, розведемо їх в різні сторони ось таким чином. Знову піцу треба брати. Забув. Забувся, попалився. Чи обпалився? Так. З витяжкою треба щось робити. По-перше, ця незручна. Коротше, буду тримати. По-друге, як бачите, воно не все тягне. Є. Так само наводимо красу і марафет. Тобто прибираємо флюс. Зараз, по ідеї, у нас павербанк покаже 0, хоча баночки у нас заряджені, протестовані. А чому покаже 0? Тому що його треба активувати буде. Дивимось. Перший старт. Ні, 96%. Дивно. Так, пішов заряд. Fast Charge. Вмикає, все нормально. Тепер... Це ладно, це я. Бляха. В корпус беру. Так, я не знаю, як там воно буде лягати. А як? Як? Нема ніякої перегородки, немає ніякого захисту. Ну, тоді... Маленьке. Маленьке. Такий огризочок валявся. Зараз беремо. Безвідходного виробництва не буває. Це теж возеньке. Та їдріть наліво. Ну і ладно. Це точно підійде. Таким чином розмітимо. Примітивно просто. Я вважаю, що все-таки треба щось наліпити. Ну, так само тут знизу. Зайвим не буде. Ось так, оце вже краса. Тепер я спокійний за якість виконання своїх робіт. Значить, що в нас?
що у нас по факту? Ще хотів подивитися, чи влізе сюди якимось боком радіатор, чи не влізе. Ну, булькнулось. Ні, ніфіга воно не ліз. До речі, не зря вирішив я приліпив. Як бачите, не зря. Так, термопару треба. Я прикалуюсь. Мені там вже писали, що я термістр термопари називаю, але я навмисно це іноді роблю. Для того, щоб ви знову ж таки писали коментарі. Навіть гнівні коментарі такі. Хо-хо-хо, ля-ля-ля і так далі. Ну ви зрозуміли. Що пишуть в гнівних коментарях? Що я не розбираюсь. І взагалі продай паяльник, купи щось інше. Як завжди. Хейтерам привіт. Я б сказав так. Так, тут теж має свою сторону. Будьте уважні. Коли будете збирати, кожна сторона має Так, у нас 4 гвинтика, значить це тільки на верхню кришку. Получається, плата полягає. Тоді може я ще картонки додам. Бо якщо вона так зовсім лягає на корпус, більше на акумулятори, то мені це не дуже подобається. Ну, нема ж? А ні, чекайте, тут є. Блін, китайці жлоби, 4 гвинтика. Тобто, по факту, ми можемо її закріпити, але треба шукати гвинтики. Шукаю гвинтики. Так, той випадок, коли зайвих гвинтиків не буває. Тобто кожен раз, коли я щось на запчастини розбираю, гвинтики я обов'язково залишаю. Шурупу в даному випадку. Так. Диньк. А китайцю мінус буде в карму за відсутність всіх шурупів. Так, я ось думаю, на плату клеїти чи сюди. По барабану куди? Головне приклеїти. В принципі, цієї достатньо, але як казали в грубому прислів'ї, краще один раз перебдіть, ніж 10 раз перебздіть. Вибачте за грубість, але щось це моє. Так. Ну і тут, мабуть, так само. Ага, якщо воно ще різало. Так, ще раз. Вкладаємо зразу дроти. Підфігачимо їх туди. Ну, така собі саморобка виходить. Можна дроти коротше. Тепер ви знаєте. На моєму досвіді.
Тому з вас точно коментар. І дивимось направляйки. Направляйки у нас так. Так, кнопка. Кнопка. Кнопочка, кнопочка, кнопочка. Знову поспішив. Та що ж таке? Отак, хочеш зібрати гарно швидко. Збираєш довго. Але гарно. Так, кнопочка. Кнопочка, кнопочка. Як тебе кріпити? Як тебе закріпити? Кнопочка. Ось так. Так. Є. Так, вона при монтажі точно нікуди не дінеться. Зараз приліпиться. І головне її правильно ставити. Трясся твоїй матері. Кнопочній. І ще раз. Розбери-збери, розбери-збери, розбери-збери. Конструктор Лего. Кіта Лего, о. Так, тепер сподіваюся, все вірно. Знову дроти прибрати, хоча проще, мабуть, було їх відкусити і перепаяти. Але коли треба ось так щось доставити, то довжина їхня якраз залишається потрібною. Ось так, корпус. Кнопочка функціонує, як бачимо, натискається. Якщо вона засвітилася, значить вона натискається. Термістор, іди сюди. І що у нас? Щось впирається. А, прикольний павербанк. І що впирається? Куди впирається? Навіщо впирається? І... Китайці, маяйці. Відірвати б вам яйці. Тупо не заходить. Причому тут нема чому впиратися. І тут нема чому. А, я знаю, що впирається. Так і є чому впиратися. Так. Зараз не будемо гадати. Обережно, щоб ізоляцію не порізати. Я вже наїхав на китайців. Вибачайте, китайці. Хай будуть у вас яйця. Так, ще раз. Вклали. Дроти вклали. Поїхали. Обережненько. Ну, а зараз що? Ти прикалуєшся? Вже ж повинно було зайти. Таке не буває так. Давайте подивимось, що у нас відбувається зі зворотньої сторони і, до речі, як воно тепер розбирається. Треба знайти де мінімальний зазор. На мінімальний зазор треба мінімальна лопатка. Мінімально коцати. О! Щелк. Щелк да не щелк. Пеньк. Угу. Пеньк.
Защолки цілі? Цілі, це добре. Значить, пластик не зовсім гімно. Це я так хвалю товар, який я збираюсь продати. Нахвалюю просто. Аж капець. Теж можна було коротше взяти, але краще довше. Так, пробуємо, дивимось. Ну так, походу тут впирається. Зараз подивимось. Сподіваємося, що тільки в цьому проблема буде. Є в мене там ще здогадки, де воно конкретно впирається. Зараз подивимось, чи я правий. Так, тут зайшло, тому тут ми закручуємо. Давай. Є. От вам буде досвід. Будете знати, як його правильно зібрати. Так. Кнопочка ОК, значить тут у нас все окей. Тепер питання по банкам. Мені здається, що ці защолочки, оці, які... Господи, отут і дивлюся. Дивлюся книгу, бачу фігу, називається. Ось це треба відрізати раз. Відчепись. Два. Коротше, треба картонку вирізати обережно. Чітко по банкам. Ну, я так думаю зараз собі. Не впевнен. Це здогадки. Але здається, що воно не дає за цього закритися в корпус. Ну і плюс ось цей отвір. Ну це я ж наче тут вже підшаманив максимально, як зміг. Але можу ще. Можемо спробувати вкрай обережно. Повторюю, щоб ізоляцію не порізати акумуляторів. Ну не ставити сюди картон трошки не альо. Я розумію, що тут пластик. Можна, в принципі, і не ставити, до речі. Якщо щось не закриється, то ми його не будемо ставити. Мінус. Знаєте, що ще може бути? Впиратися мінусовий контакт. Зараз подивимось. Якщо воно закриється, то окей. Якщо не закриється, то там ще у нас такі з ним питаннячко. А враховуючи, що у нас це пластик, то, мабуть, так. Грався і прибираю. Тут, по суті, пластик. Зі сторони плати можна і треба... Бам! Що там впало? Зарядка впала. Можна і треба приліпити. До речі, замовив таку зарядку. Теж раджу гарно. Так, ще раз. Сторона. Дві риски. Зараз що? Зараз у нас воно не хоче заходити. Я ж тебе наче... О! Да, такі, бачите, гуляє тут трошки. Тоді паяльник в руки. Вибачайте, крутенько трясанеться, бо я кабель на телефон поставив заряджатися. Да, заряджатися ще б увімкнути бажано було б. Так, все, ніч. Треба йти спати. Ми зараз переплюснемо. Це плюскотиння. Ось так. Так, гаряче буде. Зараз не чіпай. Не чіпай, Віталік.
Візьми пінцетом. Краще, як думаєте, буде так? Я думаю, що вже повинно бути краще. Більш плоске. А ну. О! Оце воно. Коротше, все обмежено. Китайці все впритул. До міліметра, я б сказав. Бачите, тепер нормально закривається. Коротше, намагайтесь краще смужку пустити на мінус назовні акумулятора сюди. Так, і це ось так. І тоді у вас все чудово закриється. Є таке. До речі, метал, фарба на металі, не дуже. На алюміній, це скрізь алюміній. Чому не дуже? Тому що залишились коцинки від відкриття. Незначні, але вони присутні. Так, ну і знаючи, як китайці люблять жирними руками все брати, робимо ще ось так. Так, вибачайте, це звичка вже стіл протирати, коли ватний диск, шматочок цілий залишається. Так. Однакової форми з усіх сторін немає. Бляха. Надихався з мивки, тепер їдріть. Звичка злобна. Так, а тут є якась плівка? Є, плівка є, здирати не буду, хай буде. Так, ну і останній штрих. Тугесенько. Так, зараз повністю не закриваю. Бо якщо прийдеться розбирати, щоб я не коцав по новій. Так, нам треба тестер. Тестер. Можна, в принципі, це ось так посунути поки. Так, пробуємо на звичайній зарядці. Щось воно взагалі не реагує ніяк. І що? Де Type-C-шний вихід? Чи я? Та ні. Все окей. Прикольно вийшло. Хе-хе, Type-C не працює. А ця? Що тут, вихід один виходить? Type-C, Type-C. А в чому прикол? А що цей Type-C не працює? Китаєць. Так, ну тут завівся. Ну давайте перевіримо, чи потягне. Ну, по 12 вольтам б'є, треба зменшувати на 12 вольт. Це нормально. Це звична ситуація. Пробуємо. Вимкнись. Ще раз. Ага. Це він гудить? Ой, слухайте, він так сверчить гарно. Сподіваюсь, чути вам? Прикольний, коротше. Ну, давай 9. Від 9 повинен запуститися. О, чуєте? Ох, катушка довбасить. Але запускається. Ну і впала на 7 вольт, до речі. Ну, що слід очікувати? Впало на 7 вольт. Хоч щоб фокусувався телефон туди-туди, і я зараз не спалив собі нічого, бо я не бачу, де там паяльничок. Піднімається. Ну, все одно жужить. Так, ну працює. А що ж з цим Type-C?
Давайте спробуємо його на вхід. Може це китайський вхід? Та, він тупо на вхід. Не китайці, бляха. Тобто, виходить, це вхід, не вихід. Ну да, на вихід нічого немає. Тільки вхід. Класний Type-C. Напишіть, що тут IN. Ну, бачите, тут зарядка йде. Буде віддавати під час зарядки чи ні? Зараз подивимось. Правильно, правильно. Іде зарядка, йде. 5.22, а типа швидкісний. 5.23. Ну, значить, так воно і є. Так, ну, виходить, тільки вхід. Тобто, у нас один вихід, один вхід, вихід, вихід. Китаєць, засранець. Так. Закривайся. Угу. Що заважає? Нічого не заважає, просто така защёлка. Є. Ну, ось такий монстр вийшов. Ще раз. Вхід. Стандартний. Ось так візьмемо. Зарядка 100 Вт зараз, якщо що, стоїть. Ну, все, він більш не піднімає. І, ну, правда, врахуйте 96%. І тут не густо. Так. Його б на вихід ще перевірити. Незручно. На вихід перевірити. А чим його на вихід перевірити? Гресь його знає. Гресь його знає. О, можна старий телефон. Тільки треба мати під рукою кабель Type-C-шний. Зараз візьму піду. Я вже настільки звик до Type-C, що USB Type-C не прокидається, треба тицяти пальцем. Тупенький. Тупенький. Пішов заряд. Аналізується. Я поки поприбираю. Відео будемо без зупинки, подивимось, скільки він візьме. Ну, правда, він теж заряджений, якщо що. — 87. Такі стрибки дивні. 93%, як бачите, якщо бачите. Якось так його ковбасить. Зараз. Заряд. Покаже чи ні, цікаво, до речі. Акумулятор. Так. Супер заряджання. Та ти що? Так, нічого не дасть, ні? Немає індикації. Ну ладно. Так, ладно, цей порт. Не заряджання. Жить. Супер заряджання. Ну, коротше, працює. Єдине оце, блін. Сволоч. Ін! Як би тут так обережненько. І я ще той каліограф. Тому як зможу, так і намалюю. Ін. До побачення. Ось так. Ось таке воно буде тепер. До речі, ліхтарика тут вже... А, ну який ліхтарик, я ж нічого. Що, все? Що я зробив? Ні, все окей. Може у нього ресет. Ну, отаке чудо-юдо, маленьке.
Але на 20 тисяч. Тому має право бути. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі. Да, якщо треба, пишіть всі посилання в відео буду. Якщо не забуду. Не обіцяю.